вже бачу, що свої коментарі, здається, дає Олег Ляшко, лідер радикальної партії свого імені. Давайте подивимося. Після неї не потрапиш. Тому ми пропонуємо, безумовно, це важливо, дерегуляція, там, де зайві всі ці процедури, які встановлені для того, щоб гребти хабарі, їх треба ліквідувати, але водночас ми не можемо з водою виплескувати дитину. Коли у нас пожежникам забороняють перевірку пожежної безпеки, потім горять висотні будинки, люди страждають, люди помирають, тому що гнилу проводку проклали, яка займається. Чи коли, наприклад, екологічні інспекції заборонено проводити будь-які перевірки, подивіться, вирубують ліс, вимивають пісок із річок і так далі. І все це під приводом дерегуляції. Це не дерегуляція, це бардак. Це бардак, це відсутність відповідальності, це знищення країни. Коли, як вижжене поле, перетворюють Україну у незрозуміло що. Щоб була рост країни, щоб був економічний розвиток, має бути залізна дисципліна, відповідальність, вимоги. Суворі, крок вліво, крок вправо, розстріл на місці. Має бути порядок. Нема порядку, тоді бардак. І не треба мені бардак називати словом демократія. Демократія – це не бардак, а демократія – це закон, це відповідальність, це контроль. Якщо заліз кудись не туди, по рукам дав і голову відбили. Особливо чиновникам, особливо тим, хто грабує людей. А у нас уряд, замість того, щоб пропонувати закони, на підтримку національного виробництва, на його розвиток, на створення нових робочих місць, у нас уряд робить все навпаки. Зараз намагається ліквідувати наш, який ми протягнули в парламенті з кров'ю, з боєм, мораторій на заборону вивезення лісу-кругляку. Після того, коли ми прийняли цей мораторій, який діє 7 місяців, у нас плюс 18% зростання валютної виручки від проданих товарів, у нас втричі завезено більше технологічного обладнання. У нас в Україні створені десятки нових тисяч нових робочих місць деревообробній промисловості. Я завжди наводу приклад міста Буськ на Львівщині. Колись був центр меблевої промисловості. Потім, коли почали вивозити ліс-кругляк, усе знищили. Сьогодні ми хочемо це відновити. Уряд хоче ліквідувати мораторій за черговий кредит, який вони розкрадуть. Мені до лампочки всі ті кредити, якщо вони забирають робочі місця в українців. Будь-яка угода, підписана міжнародна, має переслідувати одну мету – створення робочих місць для українців, підвищення зарплат і пенсій, підвищення доходів громадян. Тоді буде сильна країна, коли сильна економіка, буде сильна армія, сильна оборона і сильна безпека. Коли України, українці бомжі, ходять, побираються внаслідок грабіжницької політики уряду, не буде ні сильної армії, ні сильної оборони. Голими руками нас візьмуть. Правда, кому ми треба? Бідні і нещасні. У нас зараз є стандарт, складається в економічному плані, і чи вважаєте ви необхідним покращувати, поглиблювати відносини економічні з нашими традиційними партнерами країн СНД, наприклад, з тою ж Вірменією, Білорусію? Так. Звичайно, ми в жодному випадку, не зважаючи на... Поворачуйся. Сергія Лещенка і поспілкуватися з ним поки що йому не вдається. Контактним виявляється на даний момент лише Олег Ляшко. Так, Олег Ляшко продовжує говорити про ліс-кругляк, він дуже опікується цією ситуацією. Ось, а після короткої паузи ми продовжимо, звичайно... Слідкувати за подіями і в кулуарах.